За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 21 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». З початку поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі низки областей України. Йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Внаслідок удару армії РФ по Харкову отримали поранення троє цивільних чоловіків віком 24, 58 та 66 років, зазначили у прес-службі Харківської обласної прокуратури. Під час масованої ракетної атаки ворога вранці 21 вересня зазнали пошкоджень окремі енергетичні об'єкти в центрі та на заході України. Це була перша за останні півроку атака росіян на енергосистему, повідомляє прес-служба НЕК «Укренерго». Внаслідок ворожих обстрілів знеструмлень у мережі «Харківобленерго» немає, повідомив керівник прес-служби акціонерного товариства Володимир Скічко. 21 вересня в Україні та світі проходить День миру.